Розпочали засідання і заняття «Як від лиха вберегтись» у старшій групі. Вихователь Оксана Циба передавала свій досвід з напрямку організації роботи, з навчання дошкільнят, вимогам безпеки життєдіяльності через гру і каску. Стрілка, стрілочка. Гостинці для неї онучка несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Трохи повір. Червона шапочка. Як же не це казочка називається? Червона шапочка. Це казочка про червону шапочку. Добрий день, дівчинку. Куди ти йдеш? До бабусі пережечки вночу. А як тебе звати? Червона шапочка. Ти йди цією дорогою, я піду цією. Ця коротіша. Проведення подібних заходів переконливо засвідчує – живе і неформальне спілкування – найкраща форма навчання. Тому дуже важливо у виховній роботі підбирати такі форми і методи, щоб дошкільнята, граючись, не тільки пізнавали навколишній світ, а й уміли правильно себе в ньому поводити, вирізняти основні небезпечні чинники довкілля, знати правила безпечного перебування вдома, у дитячому садку, на вулиці, на воді, льоду та спортивному майданчику. Ми повинні навчити дитину зберегти своє здоров'я, безпечно поводитися, коли дитина залишається вдома. І велика відповідальність, і просвітницька наша робота йде на батьків. Тому що як ми навчимо дитину, як вона буде допомагати батькам знати, що робити під час пожежі, під час ожеледиці, чи можна ховатися під велике чи під маленьке дерево. Діти це все знають. І великі завдання ми ставимо перед батьками, ми їх навчаємо. У нас проходив семінари, практикуми, тренінги «Уроки мудрого добровогонька». Ще хочу сказати, ми займаємося просвітницькою діяльністю, знайомимо наших дошкільнят із професією людей. Ми їм розповідали про служби, в які потрібно дзвонити, якщо трапилася якась небезпека. Діти в нас це знають. Сьогодні були проведені заняття та розвага, яка забезпечувала знання і показувала знання дітей і вміння, як повинні поводитися безпечно діти у будь-яких ситуаціях. Малята виготовили книгу безпеки. Продовжили методичне об'єднання у актовій залі, де представили розвагу під назвою «Казка вчить, як на світі жить», підготували яку вихователь старшої групи Надія Олійник та музичний керівник Міла Девінська. Завідуюча дошкільним навчальним закладом «Золота рибка» Тетяна Безупречна проінформувала присутніх про стан забезпечення закладу нормативно-правовими документами з безпеки життєдіяльності, а вихователь-методист Світлана Гапєєва презентувала педагогам розмаїття форм освітньої роботи з проблеми виховання у дітей основ безпечної поведінки в різних життєвих ситуаціях. А також наголосила, що основним завданням цієї роботи є поглиблення теоретичних і практичних знань батьків через пошук ефективних форм залучення до цієї роботи. Дорогі наші дорослі, безпека малюка, маленького дошкільника залежить від вашої обізнаності. І хочу звернутися до вас такими словами. Коли серед німої самоти душа заклякне, ніби в ополонці. Згадай, отямся і радій, що ти не сам, що ти у Бога на долонці. Багатству, славі, гурту, інших справ не піддавайся. В тебе, дитино, інше сонце. Нехай тебе всечасно зігріва, що ти завжди у Бога на долонці. Собі шляхи шляхетні обирай, та не шукай смітин чужому оці. Не пнись поперед батька, навіть в рай. Навіщо? Ти ж у Бога на долонці. Незважаючи, що всі заняття проводились з дошкільнятами, відразу було видно, що діти добре орієнтуються в поняттях безпека і небезпека, мають добре уявлення про вогонь, знають правильні рятувальні дії під час пожежі. Велику роль у цьому відіграють і часті зустрічі працівників пожежної і газової служб з вихованцями. Велику подяку працівники дошкільно-навчального закладу «Золота рибка» висловлюють начальнику Ставищенського районного сектору Головного управління ДСНС України Сергію Хівренку, головному фахівцю
Ставищенського районного сектору Юрію Головатому, заступнику начальника 8-ї ДПРЧ Богдану Болібруху, начальнику караулу Олександру Бойку, провідному інспектору Ставищенського районного сектору Сергію Розуменку, командиру відділення Олександру Ільященку, пожежному Сергію Плясецькому, лікарю-педіатру Наталії Дарменко, провідному спеціалісту Ставищенської газової філії Андрію Ошийку. Ми вдячні за роботу кожному працівникові дошкільного закладу, які у кожній групі проробили дуже велику роботу. Це створення ширм, папок пересувок, куточків по безпеці малюка. І особливо вдячна вихователям, які провели заняття і розвагу. Це Цибі Оксані Юрівні і Олійник Надії Миколаївні. Це вихователі двох старших груп і мускерівникові нашому Дивінській Мілі Семенівні за хорошу підготовку цього заходу. Слухачі метод об'єднання щиро подякували колективу дошкільного закладу за змістовне засідання, а у виступах мовили багато слів вдячності та захоплення.